До Бердичівської дитячої бібліотеки завітала українська письменниця Марія Пономаренко. За 37 років творчої діяльності Марія Антонівна встигла прославити Житомирщину, звідки вона родом, на всю Україну. Її книжки видаються тисячними тиражами, її вірші знають та люблять сотні дітей. Сама Марія Пономаренко ніколи не думала, що стане письменницею, а особливо дитячою. На творчість її надихали спочатку сини, а зараз дві онуки. У нас дуже мало письменників зараз дитячих. Дуже мало. У нас дорослі письменники підписують для дітей, є таке. Але розумієте, це не те. Дитячим письменникам треба народитися. Це все-таки дар особливий, дар від Бога. Треба писати так, щоб дитина відчувала слово, розуміла слово. Ну, і воно повинно, оцей віршик, який пишеш, він повинен вискочити, як пташечка з тебе. Розумієте? І нічого міняти в ньому не треба. Якщо вже примушуєш себе хоч трошки, це вже не література. Понад 100 книжок Марії Пономаренко вже побачили світ. Більше 200 казок звучали на республіканському радіо. А скільки ще ненадрукованого лежить вдома на полицях? Свою найпершу книгу «Подарунок» письменниця написала у 28 років. Після того, розповідає, вірші та проза просто таки посипалися з неї, наче горох. Юні прихильники таланту Марії Пономаренко виконали уривки з її творів. Я сьогодні, знаєте, що оце зроблю? Я скажу матусі, що її люблю. Буде для матусі ще один дарунок від усього серця, ніжний поцілунок. Оповідання, мені там сподобалось дуже про пролісок. Він ріс ще з одним проліском, потім цього проліска вирізали, а він потім знову другий виріс, він з тим подружився. У світі сучасних інформаційних технологій діти перестали читати. Письменниця вважає, настане момент, коли люди знову повернуться до книги, до сили літературного слова. Насамперед, любов до читання у дітей повинні розвивати батьки. Жоден комп'ютер, жоден телевізор, говорить Марія Пономаренко, не замінить книги. Читати – її друга улюблена після складання казок справа. У світовій літературі письменниця завжди знаходить щось нове, досі не прочитане. А от у своїх творах постійно вишукує якісь неточності. Спочатку, коли пишеш, здається добре, а після цього дивишся вже критично, тому що, а інакше бути не може. Коли станеш любуватися тим, що написала, милуватися, так це вже втратила. Ти свою кваліфікацію і все на світі втратила, розумієте чи ні? Ні, треба до чогось кращого. Але справа в тім, що мені зараз малювати хочеться. Я малюю, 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 малюю і хочеться далі. За півтора року Марія Пономаренко написала більше, ніж 500 картин. В обласній бібліотеці Житомира уже є її виставка. На згадку про теплу та приємну зустріч із бердичівськими дітьми письменниця подарувала бібліотеці дві свої картини. Загалом, каже Марія Пономаренко, поїздку до Бердичева вона запам'ятає назавжди. Бердичівляни молодці. Ви подивіться, як вони відгадують загадки, скільки питань вони задають. Да їм цікаво. Розумієте? От в чому справа. Коли дитина мовчить і тебе нічого не запитує і не знає, їй просто байдуже, тоді образливо. Тоді відчуваєш, що ти щось не додав, що ти щось цікаве не зробив. А тут зустріч, ви бачите, наскільки вона пройшла на такому хорошому рівні. Житомирщина багата на талановитих людей, кажуть працівники бібліотеки. Один із таких талантів вони і запросили. Влаштували зустріч заради дітей, заради їхнього знайомства зі справжньою українською дитячою письменницею. Було видно, як вони всі зраділи, як вони відчули таке материнське серце у Марії Антонівни. Вони її навколо обступили і кожен хотів сфотографуватися і взяти той автограф. Так що я вважаю, що наше свято сьогоднішнє і сьогоднішня зустріч вдалася. І якщо в серцях діток залишилося те гарне, прекрасне, про що писала Марія Антонівна, ми, звісно, будемо раді. І, звісно, це ще одна можливість популяризувати книжечку та бібліотеку.